Відомі жінки Тернополя постали у незвичних образах на фотовиставці «Весна і жінка». Бути чи не бути Україні у складі митного союзу з Росією, Білорусією та Казахстаном? Це питання також українсько-російське співробітництво в енергетиці, торгівлі та науці обговорили президенти України та Росії. Їхня зустріч відбулася у резиденції очільника російської держави. Вітаючи свого російського колегу, Віктор Янукович наголосив на важливості регулярних зустрічей на найвищому рівні. Президенти також обговорили газове питання та майбутній міжрегіональний форум, що має відбутися восени у Нижньому Новгороді. Формат співпраці України з країнами Митного союзу повинен визначатись на чотиристоронніх переговорах за участю всіх країн-членів об'єднання. Президент підкреслив, в Україні треба починати працювати з Євразійською економічною комісією. У документах має панувати повна ясність у питанні приєднання до Митного союзу. Документи повинні пройти внутрішньодержавні процедури. В свою чергу Володимир Путін переконаний, питання про вступ України до Митного союзу лежить у суто політичній площині. Мы заинтересованы в том, чтобы рассмотреть эти документы, потому что разговора очень много, эксперты говорят, строят различные прогнозы, есть и противники. В общем-то, идет такой процесс, я бы сказал, больше пока политический, чем экономический. Мне кажется, ни в Украине, ни в России нет экспертов, которые бы, серьезных экспертов, которые бы не считали, что это для Украины исключительно положительный процесс. И, как сказал президент Украины, по сути дела вопрос сейчас находится в политической плоскости. Это политический вопрос, это политический выбор самой Украины. И мы, безусловно, будем относиться с уважением к любому выбору. Не оминулою увагою президента і газове питання. Глава української держави запропонував підбити підсумок газових переговорів з Росією і перейти до розв'язання самого питання. Ну і, звісно, традиційний газовий вопрос. От, наші спеціалісти, яких ми определили на рівні робочих груп, вони достатньо глибоко вже продвинулись. Нам, мабуть, пора вже підвести ітоги цих переговорів. Окрему увагу Віктор Янукович звернув на питання розвитку економічної інтеграції та наголосив на важливості активізації співпраці України та Росії, зокрема у високотехнологічних сферах. За словами президента України, необхідно посилити і активізувати взаємодію в атомній енергетиці, зокрема в будівництві 3-го і 4-го енергоблоків Хмельницької АЕС. Віктор Янукович переконаний, Україна і Російська Федерація мають ухвалити стратегічні рішення для співпраці в авіації. В самолетостроении нужно внести тоже уже ясность, как мы будем выстраивать политику в отношении нашего сотрудничества. Это вот по тем маркам, по которым мы определились, что будем делать совместный выпуск самолетов. Мы их фактически и делаем, только, ну, наверное, нужно принять такие более стратегические решения. Восени цього року у російському Нижньому Новгороді має відбутися черговий міжрегіональний економічний форум. Віктор Янукович зауважив, така співпраця дуже дієва. Україна вже на 90% готова до участі у заході. Кабінет міністрів розглядає можливість запровадження податку на додану вартість на імпортні ліки. Про це заявив прем'єр-міністр Микола Азаров під час зустрічі із основними дистриб'юторами лікарських засобів. Він запевнив, що уряд наведе порядок із посередниками, які значно завищують вартість імпортних ліків, повідомляє Всесвітня служба УТР. Національний банк України починає громадське обговорення проекту постанови про встановлення граничної суми готівкового розрахунку в розмірі 150 тисяч гривень. Такою сумою НБУ хоче обмежити готівкові грошові виплати для фізичних осіб. Про проект відповідної постанови розповіла на брифінгу заступник голови Нацбанку Віра Рачаківська. Детальніше у наступному сюжеті.
Нові обмеження Нацбанку України стосуватимуться фізичних осіб в розрахунках з юридичними суб'єктами та підприємцями. Постанова також торкнеться угод купівлі-продажу, які підлягають нотаріальному посвідченню. На сьогодні ймовірна сума обмеження – 150 тисяч гривень, розповідає заступник голови Нацбанку. Досить таки високий поріг розрахунків – 150 тисяч. Так? Такий поріг ми приймали, виходячи з того, що, по-перше, це не буде, так сказати, яким-то неочікуванням для багатьох верст населення. Воно чіпатиме тільки окремі операції громадян, які не так часто, погодьтеся, проводять. Це не є масові платежі. Втім, такі обмеження не зачіпатимуть інтересів переважної більшості населення України. За словами Віри Речаківської, великі покупки громадяни здійснюють, як правило, раз на декілька років. Частіше можуть такі операції зачіпати тільки той сектор, для кого є певний бізнес в таких великих сумах. Ну, але коли проходить бізнес, то ми всі прекрасно розуміємо, що це повинно бути проходити і так у безготівковому розрахунку. Водночас обмеження сприятиме скороченню готівкового обігу. Збільшення безготівкових розрахунків дозволить відслідкувати такі значні покупки, як дорогі автомобілі, яхти та нерухомість. Крім того, це сприятиме детінізації економіки та залученню до банківської системи коштів для кредитування реального сектору економіки. Це буде хорошим дальше поштовхом для такого хорошого подальшого активування без готівкових розрахунків. Звичайно, це зменшить і безпеку розрахунків. Ми повинні розуміти, що коли людина здійснює, особливо люди, які не часто здійснюють такі операції, розраховувати з готівкою в таких великих сумах, це, як правило, покупки квартири чи автомобілів, чи якихось інших таких дороговартісних таких покупок, і йти з такою великою сумою готівки, це завжди є велика небезпека. Контроль за дотриманням постанови здійснюватиме Державна податкова служба України. Громадське обговорення триватиме до 8 квітня. Після цього документ з пропозиціями передадуть на затвердження правлінню Нацбанка. Тепер до новин краю. Сьогодні голова облдержадміністрації Валентин Хоптян побував із робочою поїздкою у Заліщицькому районі. Зокрема, провів прес-конференцію, під час якої йшлося про економічні та політичні питання Тернопілля та про ситуацію, що склалася внаслідок неприйняття обласного бюджету. Також керівник краю завітав до тепличного комбінату в селі Синьків. Сьогодні стоїть питання про бюджет. Звичайно, ми живемо без бюджету, поки що ми особливо цього не відчуваємо. Але якщо врахувати те, що економіка краю розвивається, збільшується надходження до бюджету, і в нас є можливості їх значно збільшити в цьому році, то якщо ми не приймемо обласного бюджету, то наші працівники медицини десь приблизно, ну, цифри, можливо, там 0,5%, я не точно скажу, одержать на 17% менше. Працівники охорони здоров'я на 15% менше. Не буде фінансуватися сьогодні школа мистецтв Тернополі. Ви бачите, які дороги сьогодні в Тернополі, в самому місті, практично ніхто нічого не ремонтує, ніхто нічого не робить. От я вже кажу, Сирівця, я тебе поважаю, поїдь подивися до наших сусідів хмельничан, до вінничан особливо, скільки в місті робиться. Вже навіть сьогодні вони це вже роблять, ремонтують і так далі. Все-таки місцеві дороги, вони йдуть фінансування через обласний бюджет, йде через міський, через районний, але значна частина йде, комунальні дороги йдуть через обласний бюджет. Значить, не буде фінансуватися комунальні дороги, вони і так у нас запущені. Державні дороги будуть фінансуватися, нові будівництво доріг. Буде там, де нові будівництво. Це те, що я вам говорив. Так що неприйняття бюджету, звичайно, є по працівникам культури, по працівникам мистецтва, театру, теж не буде доплат і так далі. Все це знаю. Учора в адмінбудинку обласної ради відбулися збори представників громадськості краю, на яких обговорили соціально-економічну ситуацію у зв'язку з неприйняттям обласного бюджету. Продовжує тему Петро Гудима.
Відкриваючи нараду, заступник голови облдержадміністрації Петро Гоч наголосив, що Тернопільська обласна рада – єдина в Україні, яка не затвердила бюджет. Якщо для декількох політиканів є бюджет чи немає бюджету, для них це байдуже, то для тих, хто не може вчасно отримати свою заробітну платню, для тих, хто не може отримати соціальні виплати, для тих, хто не може гарантувати безперебійної діяльності тих необхідних інституцій, це є надзвичайно гостре питання. Ми постали перед дилемою, що зараз далі робити. Чи йти на поводу у купки невеличкої політиканів, чи всім разом стати і проявити свою позицію. Відтак заступник голови облдержадміністрації Василь Гецько прокоментував стан справ в соціально-економічній сфері області. Що ми маємо в результаті неприйняття обласного бюджету, попри те, що, як я сказав, виконуються доведені урядом державою завдання щодо формування доходної бази місцевих бюджетів. Перш за все, ми не можемо отримувати короткотермінові позички на покриття тимчасових касових розривів для фінансування в повному обсязі захищених статей видатків. Як наслідок, це спричинило недофінансування бюджетних галузей по зареєстрованих зобов'язаннях. Ви знаєте, що це таке. Станом на 1 лютого цього року в сумі майже 21 мільйон гривень. Якщо зробити по статтях видатків, що ми профінансували із запізненням, це заробітна плата майже 9 мільйонів гривень по всіх галузях обласної сфери. Це медикаменти 200 тисяч гривень, це продукти харчування 800 тисяч гривень, енергоносії 6,1 мільйона гривень, стипендії 2,6 мільйона гривень, виплата пенсії і допомог 1,6 мільйона гривень. Якби ми 100% взялися до фінансування усіх захищених статей, то фактично нам би бракувало на 1 лютого цього року понад 28 мільйонів 100 тисяч гривень. На переконання депутата обласної ради Павла Федика, неприйняття бюджету ускладнює функціонування організацій та установ бюджетної сфери, працівники яких стали заручниками позиції політичних сил. Я хочу вам нагадати про 2 мільйони гривень, за які голосували депутати Тернопільської обласної ради, бо це був гарячий період в Тернополі, треба було вирішити проблему сміттєвивезення. І вже більше як 3 роки 2 мільйони гривень лежить у вигляді металолому на території Львівської області. Хтось отримав непоганий куш, але сміттєсортувальна лінія так на території Тернопільської області не появилася. Говорити про те, що розвалена система і мережа комунальних аптек вже, мабуть, без сенсу, тому що ми бачимо самі це все на очах. Благими намірами свободівці почали ініціативу розвалу комунальної системи аптек. Нової не створили, затягнулися це все в так звані судові процеси. Ми маємо ситуацію, при якій при кожній лікарні все, що завгодно є, тільки немає дешевих ліків і дешевих, відповідно, якісних аптек, які би працювали на громаду. Якщо підсумувати ті втрати, які маємо і які ще будемо мати, то фінансові показники перевищують рівень відповідальності політиків, заявив директор Борщівського агротехнічного коледжу Ярослав Козій. Бюджет – це не політика, бюджет – це економіка, це життя людей. І тому то оці загальні слова, які ми сьогодні будемо говорити, нічого не дасть нам. Нам треба любою ціною провести сесію сьогодні, любою ціною. Вона має пройти. Вже потім як буде. А другий варіант простий. Немає сесії, немає ради. Розпуск буде тривати 4 місяці, 5, тому що там є процедура по розпуску обласної ради. Нам треба прийняти бюджет, щоб не було цього бардаку. Ну, треба просити. Ну, сил не може бути. Ну, я знаю, що це теж нормальні якісь невинні люди є з тих опозиційних партій. Чи Свобода, чи Б'ют, чи там які речі. Я просто навіть уяви не маю, як сьогодні заставити людей, щоб прийти в цей зал. Я кожен раз ранком читаю за Збручем, коли сесію проводити обласну. Чи буде сесія, чи не буде сесії. Приходять півгодини, 50 годин, сесії немає. Це вже 3 місяці тягнеться. Це вже якась має бути відповідальність моральна, людська, а навіть християнська. Перший заступник голови обласної ради Сергій Тарашевський зауважив, що жодного рішення без депутатів фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» в обласній раді прийняти неможливо. З грудня місяця у нас, як Олексій Петрович Кайда пішов до Верховної Ради, от і почався весь цей сир-бор. Ми почали ретельно розглядати бюджет. І якщо інші області прийняли його досить швидко і в кінці року, то ми безумовно брали і розглядали постатейно, кожна комісія працювала майже по 2 дні, середньостатистично, це 2 робочі дні було в кожній комісії. І ми таким чином, Тернопільська область встановила рекорд
Ми цілий січень місяць розглядали наш бюджет. Учасники зборів прийняли рішення, в якому йдеться про необхідність розблокувати роботу обласної ради, прийняти бюджет, розглянути інші невідкладні питання. Оскільки в цей же час у фойє 5-го поверху адмінбудинку відбувалися збори громадськості, ініційовані депутатами фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода», заступник голови облдержадміністрації Петро Гоч запропонував присутнім відвідати їх, поспілкуватися з опонентами. Проте через образливі вигуки, крики, суперечки, діалог так і не відбувся. І далі продовжуємо тему. Учорашній інцидент під час зборів громадськості сьогодні прокоментували депутати обласної ради від фракції ВО «Свобода» та представники громадських організацій під час прес-конференції у Тернопільському прес-клубі. Відбувалися збори громадськості. Ми запросили, власне, громадські організації, політичні партії. І доволі на збори прибуло доволі багато людей, які є символами нашої незалежності, які є, власне, оцим духом, який стільки років вів боротьбу за цю незалежність. Це і політв'язні, і люди, які були при витоках цієї незалежності. І ми збирали, власне, по суспільно-політичній ситуації, тому що в державі, власне, нівелюються вже органи самоврядування. І до нас заходять, відверто, як говорить пан Анатолій, скажімо, люди, які своєю заявою і своїми людьми на наші збори. Тобто це відверта провокація, як ви розумієте. Окрім цього, Володимир Стаюра зазначив, що засідання обласної ради і відтак прийняття бюджету відбудеться тоді, коли обласна територіальна виборча комісія збереться і проголосує за введення депутатів до обласного органу самоврядування. Якщо ТВК цього не зробить, на Тернопільщині відбудуться позачергові вибори до обласної ради. Позицію іншої сторони представників влади щодо вчорашнього інциденту ми оприлюднимо у завтрашньому випуску «Вістей ТТБ». Щороку в ці березневі дні громадськість України вшановує пророка і генія українського народу Тараса Григоровича Шевченка. Цьогоріч минає 199-та річниця від дня народження Кобзаря. В обласному художньому музеї діє виставка, приурочена цій події. На виставці представлена серія репродукцій грав'юр з циклу «Живописна Україна», листівки серії «Притча про блудного сина», побутові сцени життя казахів. Також тут експонуються твори художників Тернопільщини на шевченківську тематику – Богдана Ткачика, Мирона Фочини та Григорія Цимбали. Крім того, є ще твори на шевченківську тему Богдана Ткачика, Ярослава Омеляна. Багато художників звертаються також не просто до біографії самого Шевченка, а до його творів. Герої його творів займають важливе місце, зокрема Катерина та Шевченко сам звертався до цієї теми. У нас тут представлена репродукція цього відомого твору, живописного твору Шевченка. Цікавими для відвідувачів є пейзажні роботи заслуженого художника України Андрія Ткаченка, а саме пейзажі тих місць, де Тарас Шевченко перебував на засланні у Новопечерській фортеці. Як сказав Ігор Дуда, в експозиції представлені і кольорові, широкоформатні репродукції творів Шевченка із фондів музею, подаровані відомим художником Ярославом Омеляном. Унікальні, я би сказав, твори Андрія Ткаченка, заслуженого художника України, який теж помер, жив в Тернополі. І в 60-ті роки він спеціально поїхав на Мангейшлаг, до побережжя Каспійського моря, де перебував на засланні Шевченко і змалював
краєвиди тих місць, де перебував Шевченко, значить, краєвиди цих місць, це вже, ну, більше як 100 років тому назад. І це дуже цінні, Ткаченко передав їх нашому музею, і вони постійно ми показуємо їх, і вони привертають безперечну увагу. Серед експонованого – художні листівки із репродукціями мистецьких творів Шевченка, з реалістичними зображеннями краєвидів рідної землі, побуту і народних звичаїв, портретні роботи, сюжетно-історичні твори, а також художні роботи про життєвий і творчий шлях Тараса Шевченка, в тому числі і про перебування його на Тернопільщині. Відомо про те, що Шевченко перебував на Тернопільщині, у Вишнівці, Почаєві і Кременці. І був спеціально посланий сюди, як він тоді працював співробітником, був співробітником археографічної комісії в Києві при Київському університеті імені Святого Володимира. І змалював 4 акварелі Почаївської лаври. Репродукції їх отут у нас теж представлені, цих його творів. З нагоди 199-ї річниці з дня народження Тараса Шевченка 9 березня у Тернополі о 13-й годині відбудеться покладання квітів до пам'ятника Кобзареві. О 14-й пройде урочисте зібрання громадськості краю і творчий звіт мистецьких та художніх колективів Кременецького району в Академічному обласному українському драматичному театрі імені Тараса Шевченка, повідомляє прес-служба облдержадміністрації. Письменниці, художниці, спортсменки, бізнес-леді. Відомі жінки Тернополя постали у незвичних образах на фотовиставці «Весна і жінка». На відкритті була наша знімальна група. У кожної із них сильний характер, цікава доля, активна життєва позиція. Та перш за все вони жінки. 23 представниці прекрасної статі постали у нових образах на фотовиставці «Весна і жінка». Ірина та Юрій Зелененькі працювали над проектом більше 2 місяців. У результаті кожне фото дихає весною. Кожна жінка настільки індивідуально було підібрано і її образ, і тематику, якби самої фотографії. В кожній була частинка цієї весни, частинка цієї ніжності, яскравості, яку приносить нам весна. Надійка Гербіш увірвалася у літературний світ минулого року. Її книга «Теплі історії до кави» визнана у Європі. Тендітна письменниця радіє участі у проєкті. Каже, цілком можливо, ця пригода буде описана у одному з оповідань наступної книги. А поки що це приємні спогади. Запам'ятався літературний музей Тернопілля. Прекрасна екскурсія була. Планую пройти з друзями, планую пройти зі студентами. Тобто, насправді, місце було також підібрано, ну, просто дуже влучно, максимально влучно. Чемпіонка світу з пауерліфтингу Лілія Проць змінила штангу на лійку. Зізнається, бути фотомоделлю до вподоби. Тонкощі позування освоїла по-спортивному швидко. Потрібно було і усміхнутися, і подивитися в камеру. В той же час Юра просив нахилити голову. В той же час я тримала в одній руці ще чайничок з водичкою. Треба було поливати. Одним махом руки вода скоріше виливалася. Треба було більше, менше, нижче, вище. І гіацинти, щоб не наляти, щоб, ну, так було зловити. Але завдяки таким там кілька десяткам кадрів ми все-таки нам вдалося. Для багатьох учасниць проекту зйомки були першим досвідом роботи з професійним фотографом. Результат приємно вразив і моделей, і відвідувачів. Не знаючи, хто є хто, і не здогадаєшся про їх професії. В першу чергу вони жінки. Всі жінки, в основному, які тут на світлинах, дуже зайняті. Ми дуже часто забуваємо, що ми жінки, забуваємо, яка пора року, забуваємо навіть, в чому ми одягнуті. Тому що кожна має якусь дуже важливу справу свого життя, якому готова віддаватися завжди і до останку. І завдяки цьому проекту мені, наприклад, нагадали, що все-таки весна, що я жінка, врешті-решт. Для творчого подружжя Зелененьких виставка «Весна і жінка» – не перший суспільний проект. Минулого року вони відкрили громаді обличчя журналістів, які часто залишаються за кадром, за прізвищами на газетних шпальтах. Кажуть, робота над творчими проектами без комерційної основи надихає.
Такі творчі проекти дають натхнення і дають розуміння того, що твоя робота комусь потрібна. Тому що коли комерційна фотографія, це звичайно, люди приходять, цільова аудиторія, вони знають, що вони хочуть, а творчі проекти дають натхнення для подальшого розвитку. І тим більше, що сьогодні стільки компліментів, стільки приємних вражень, що ми не сподівалися. Всі образи, які ми створили, які придумали, постановки, жінки на них погоджувались, дуже гарно працювали, намагалися зробити все, чим найкраще. Хабарника серед співробітників податкової міліції Тернопільщини встановили правоохоронці. Чоловік незаконно вимагав 4 тисячі гривень у підприємця за численні порушення в його діяльності. Про це сюжет сектору зв'язків з громадськістю управління МВС України в області. Ряди хабарників на Тернопільщині поповнив старший лейтенант податкової міліції. За 4 тисячі гривень службовець обіцяв дивитись крізь пальці на порушення у діяльності комп'ютерного клубу, що у місті Теребовля. Проводячи перевірку інтерактивного закладу, завідуючий сектору оперативного супроводження адміністрування ПДВ Чортківського міжрайонного відділу міліції виявив ряд порушень у його діяльності. Перевіряючий вилучив бухгалтерські документи та повідомив власника закладу, що через декілька днів чекає на нього у своєму службовому кабінеті. Минув тиждень, а підприємець так і не з'явився. Податківець ще раз вирішив нагадати про себе. У телефонній розмові з бізнесменом він повідомив, що за допущені порушення останній повинен заплатити до державного бюджету чималу суму штрафу та ще раз наполіг на особистій зустрічі. Через тиждень ситуація повторилася. Інспектор знову зателефонував до проблемного клієнта. Цього разу держслужбовець висловлювався більш однозначно. Або підприємець перестає його ігнорувати і сплачує 4 тисячі гривень винагороди за клопоти, або ж у найближчий час за результатами перевірки буде складено акт та накладено штрафні санкції. Після такого ультиматуму бізнесмен погодився на зустріч. Як тільки купюри опинилися в його кишені, чиновник повернув підприємцю вилучені документи. Факт передачі грошей зафіксували співробітники управління Державної служби боротьби з економічною злочинністю. Хабарника, відповідно до статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України, затримано. Ведеться досудове розслідування. Раз, два, три. На сьогодні це всі новини. Сонячного настрою і гарного вечора бажає вам канал ТТБ. Залишайтеся разом з нами і побачимось у наступних випусках вістей.